Йому вже за 90, а під час Другої світової війни було всього 19. Нині батько 4 синів та однієї доньки і дідусь 5 онуків. А ще вчора юнак, який особисто наближав перемогу. Юрій Михайлович із Хустського-Велятина і досі не може забути події, що відбулися понад 70 років тому. Пригадує з тремтінням у голосі ті тяжкі часи, а разом з ними і бойові поранення, як свої, так побратимів. Пройшло 74 роки, кінчилася війна така, що розбили злочинця, який убив мільйони людей. По Польщі палив, на Україні Вінницької області розстрілював. За 2 неділі копали на себе могили оці жиди. Там в одній могилі було 17 тисяч, друга могила була 14 тисяч. Ну так, що сказати, повернулися ми з фронту, хто ранений, хто контужений. Не забув сивочолий і день, коли таке зуміли, вистояли і перемогли. Пам'ятає от ту безмежну радість, що виблискувала на обличчях крізь сльози. Також не забули це й інші такі ж свідки воєнного лихоліття, як і він. До речі, їх на Хущині залишилось всього близько сотні. З кожним днем їх стає дедалі менше і менше. На даний період часу у місті Хуст залишилося учасників, вірніше, інвалідів Великої Вітчизняної війни 5 чоловік. 5 чоловік, а учасники 36. В районі у нас трошки більше, 13 чоловік залишилося і 16 учасників. Це є патріотизм, це люди, які виявили воле виявлення, пішли на фронт і захищали нашу рідну Україну. Аби ніколи знову нинішнє та прийдешнє покоління теж не має права забути. Тож пам'ятаємо своє минуле і шануємо тих, хто ціною життя подбав про майбутнє. З нагоди 74-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні та Дня пам'яті і примирення у Хусті відбувся мітинг-реквієм. Тут вшанували живих та згадали полеглих. Кожен українець сьогодні повинен розуміти про надзвичайно великі втрати, які принесла Друга світова війна. Це майже 700 зруйнованих міст фашистами і нацистами. Це 28 зруйнованих сіл на території України. Це 320 тисяч спалених господарств, майже 5,5 мільйона загиблих, які брали участь у військових діях, і майже 14,5 мільйона, які померли від хвороб, від голоду в концтаборах. Сьогодні маємо згадати усі ті жертви, сьогодні маємо згадати усіх тих, хто поліг за свободу у всьому світі і в окремо взятих країнах. І маємо задуматися над питанням, що таке є мир і як нам усім працювати над тим, щоб він, мир, був дійсний. Адже, на превеликий жаль, сьогодні у 21 столітті у нас на сході нашої держави йдуть повномасштабні бойові дії. Іде повномасштабна війна, гинуть наші з вами співвітчизники. Урочистості ж розпочалися традиційно із символічного маршу прапороносців, гімну України та хвилини мовчання. Закінчилися покладанням вінків і квітів до обеліску слави. Власне, 74-й переможний травень сьогодні знову нагадав про ветеранів та трагічні дні воєнних років, які викарбовані у пам'яті вічним вогнем кожного свідомого українця.